Багато людей, які перехворіли на ковід, скаржаться на тривалі симптоми, серед яких проблеми з пам'яттю та концентрацією уваги. У Київському інституті біохімії імені Палладіна дослідили, що може пояснити такі синдроми. Коли ми імунізували тварин, мишей, оцим фрагментом, миші, коли у них утворилися антитіла, втратили пам'ять. А коли антитіла спустилися нижче, пам'ять відновилася. Тобто симптоми пов'язані не з самим вірусом, а з характером імунної відповіді організму, кажуть науковці. Це дуже цікавий феномен, який може пояснити постковідні і лонгковідні ефекти. Окрім дослідження SARS-CoV-2, тут створюють українську вакцину від ковід. Директор інституту Сергій Комісаренко показує, як вірус проникає в організм людини. Вкрай важливо мати ефективну вакцину. Нам потрібно знайти щось, що заважає оцій взаємодії. На запитання щодо щеплення від коронавірусу і тривалості дії вакцини відповідав і під час прямої трансляції у фонді Ріната Ахметова. Імунітет, як правило, після введення вакцини більш потужний, ніж після перенесеного захворювання. Я думаю, що зрештою після вакцинації імунітет буде не менше, ніж рік, може й два, може й три. Експерт закликав не боятися побічних ефектів тієї чи іншої вакцини, а тверезо подивитися на статистику. Бо іншого способу подолати пандемію немає. В світі так, тромбоутворення була активація з летальним випадком приблизно 2 особи на мільйон. Тобто у людей, які вакциновані, значно більше шансів загинути під автомобілем чи просто потонути, ніж отримати якесь ускладнення від вакцинації. Запитаю лікаря, це проєкт, завдяки якому кожна людина у будь-якому куточку країни може отримати відповідь на запитання, що хвилює. За рік пандемії українські медики отримали огромний опит в боротьбі з коронавірусом. И теперь здоровье людей зачастую зависит от их грамотного и бережного отношения к себе и окружающим. Проект «Спроси у доктора» и фонд Рината Ахметова предлагает максимум усилий, чтобы помочь в этом. Відео проєкту на онлайн-майданчиках фонду Рината Ахметова вже переглянули понад 9 мільйонів разів. Юлія Покідіна, Євген Яконін для інформаційної програми «Дзеркало».